Доброго дня всім. Мене звати Олександр. Я сьогодні хочу зробити доповідь про нашу студентську спільноту, яка є у нас в університеті. Отже, перше, це що таке власне клуб? Це така відкрита спільнота для студентів, які цікавляться сучасними інформаційними технологіями, вільним та відкритим програмним забезпеченням та розробкою навчальних програм. Історично наша спільнота розпочала своє існування десь в 2009 році, і вона зародилася на одному з засідань львівської групи користувачів Linux. І тоді засновники нашої спільноти, це власне Григорій Григорович Лобін, а також присутній тут бувший випускник теж нашого факультету Андрій Шевчик, вони запропонували таку ідею, що зробити гурток для студентів, на якому студенти могли б вчитися програмувати, вчитися працювати з Linux, ну і тому подібне. Тобто тоді ідея була якби озвучена, якось почало це все організовуватись, і це все проросло в таку, можна сказати, таку автономну вільну спільноту студентів, яка існує по сьогоднішній день. Починалося все власне на факультеті електроніки у нас, але зараз ми стараємося якось так розростися і залучати все більше і більше студентів. Зараз у нас зібрання проходять не тільки у Львівському національному університеті імені Івана Франка в корпусі Метернарського. Це, власне, наші основні зібрання, там, де проходять тематичні засідання, якісь доповіді. Також у нас є зараз зібрання в Національному університеті Львівського політехніка. Там двоє добровольців вирішили читати веб-напрямок, тобто роботу з Apache, PHP, бази даних, якісь MySQL і тому подібне. Тобто це більше вже систематично. Якщо у нас розрізнені є доповіді на факультеті, то тут вже такий більш як навчальний курс по веб-розробці. А також у нас зараз почав лише функціонувати такий ще одне маленьке відгалуження, це такий маленький гурток електроніки у Львівському фізико-математичному ліцеї. І сьогодні буде його друге засідання, на якому ми вже почнемо щось робити. Це буде такий маленький проєкт для дітей, які там вчаться. Це вмикають світлодіод, які ми зберемо спочатку дискретних компонентів, а потім спробуємо запрограмувати це все на мікроконтролі. Отже, оце наше зібрання. Це фотографія 2010 року початку. Це один з наших, можна сказати, розділів зібрань, називається воркшоп. Ми його назвали там, де люди просто діляться на рубки, і кожен працює по тому напряму, що йому цікаво. Тобто тут є дехто там щось там програмує мікроконтролер, дехто там розбирається з Linux, там ззаді люди програмують свої CNC, це було. Це вже наше інше зібрання, власне, там, де ми постійно збираємося в корпусі на Тернарську, це вже 2012 рік. Власне, наша спільнота є відкритою для всіх бажаючих. І хоча, чесно кажучи, у нас є не виключно розглядаються теми, які стосуються вільного програмного забезпечення. У нас також розглядається розробка під деякі проприєтарні програмне забезпечення. Але власне, у нас дуже багато доповідей, присвячених Linux-у. Власне, у нас дуже багато студентів приходять і дізнаються, як його встановити, що це зовсім не страшно, що командний рядок – це дуже зручно, дізнаються про існування системи контролю версій, і тому, я думаю, що це дуже корисна така функція. Також у нас, крім наших зібрань, є так звана практика, яка полягає в проєктах, які ведуть самі учасники, тобто вони, власне, придумують і беруть в них участь. А також у нас з'явилася минулого року така річ як літня практика, яка досить, на мою думку, успішно пройшла, оскільки було буквально 10 бажаючих,
кожний з них отримали деякі, ну, тобто вони розділилися на групи, хто кому якась технологія цікава, дехто програмував на C, щось своє, дехто працював навіть на iPhone, писали якусь програмку собі, там, здається, віртуальне піаніно. Тобто ця людина, до речі, довела проєкт до кінця, тобто вже є готова програма під мобільний пристрій. Тобто це дуже корисно для студентів, а також багато, ну, деякі з них отримали таку практику, і оскільки це було, можна сказати, допомагала цьому та фірма, на якій я працюю, а власне Vacoms, то дехто ще отримав випробувальний термін для своєї роботи. Це дуже важливо, тому що це ніби розвиток їхньої кар'єри. Отже, ми робимо регулярну рассилку, і з цією рассилкою можна навести деяку статистику. Я навів таку статистику, і за 3,5 роки в мене вийшло, що ми провели понад 60 зустрічей точно, тому що рассилка вона була десь після півроку вже існувала гурток. Понад 123 доповіді відбулося, а також зараз є понад 90 учасників. Тому що рассилка робиться на базі Google Groups, і там люди можуть підписуватися або відписуватись. І зараз, власне, є 90 учасників, власне, нашої групи Google, які цікавляться життям спільноти. Власне, все, що я хотів сказати, звичайно, є позитивні і негативні моменти, тобто якісь. Чому з негативних? Якщо ви зайдете на наш сайт, наприклад, то він такий зовсім застарілий, тобто його наповнення бажає якби кращого. Тобто там є остання новина за 2011, здається, рік. Але от, власне, ми робили ніби основний акцент на зібраннях і на розсилці. І, власне, якось до розробки розвитку сайта мало що дійшло. Теж власні проекти. Багато хто питає іноді, от пам'ятаєте, ви там на Тузі щось робили, чи довели ви це до кінця? Проблема є в тому, що студенти ніби як, вони є ініціаторами цього. Якщо людина перестає працювати над цим проєктом, ясно, що ми його якось заставляти або казати там дороби його до кінця, ми не можемо. Тобто це все є на вільних засадах і, власне, на основі ініціативи самих студентів. Плюсом є це регулярні зібрання докупи цікавих людей, студентів, які цікавляться, власне, цими напрямами. Така от пізнавальна функція, про яку я говорив. І, можливо, тут багато дуже присутніх студентів, аспірантів. Можливо, якщо хтось захоче організувати такий гурток у себе на факультеті, це, звичайно, буде дуже, напевно, цікаво для вас. От, власне, і все. Дякую. Я все забрав, ще коротке зауваження. Онлайн-активність низька, скажімо так, характерна, бо наш сайт львівської Linux User Group так само перебуває в перманентно в коматозному стані. Розумієте, попри те, що ніби всі вміємо, всі знаємо, маємо віртуалку машину, він такий, скажімо так, дійсно не актуальний, м'яко кажучи. Але з іншої сторони, я переконався за стільки років, що це якимось чином нормально. Тому що якщо люди регулярно ходять і спілкуються, їм же сайт як засіб спілкування просто не потрібний, бо вони всі особисто знають один одного. І тому писати сайт вже нема мотивації, бо наш. У мене до цього є зауваження, якщо якась стороння людина просто побачила, є така спільнота, і от в неї є сайт, треба зайти подивитися, і вона бачить, що ніхто нічого не робить. Переважно робить висновок, що все, Linux User Group де. Мертво, все. У нас може було би... Коли вже зібрання в Львівській політехніці, власне, перше, ми сказали, вийшли там, записали сайт, наступне зібрання, одразу реакція була, люди зайшли і перелякалися, що все зникло кудись, що ніхто не збирається, нікого не було. Остання новина 2011-2010 рік. Люди так то сприймають, але, чесно кажучи, для, як то кажуть, при високій офлайн активності, низька онлайн, якось так виходить. Я не скажу, що це дуже добре, але це виходить самому способом. Закон збереження. Сума має... Так, сума не збирається. Чим більше офлайн,
тим менше онлайн. Воно так. Вам тут дехто доповнювали, в принципі, доповнювали. Так, ще є питання? Є питання. Я так розумів, у вас стан зібрання це якісь на гражданку руху стану, так? Зібрання влітку? Так. Влітку це мало приблизно такий вигляд. Тобто ми попередили людей, що влітку, оскільки ну, зібрання припиняються, але дехто з клубу хотів тобто продовжити. Ми не могли це робити вже в приміщеннях університету, тому що вже за дітами вчиться і тому подібне. Тобто ми попередили людей і ми сказали людям, хочете робити якісь там щось входити, придумайте собі тему, придумайте собі якийсь проект, що ви будете робити. Ми це розіслали в розсилці, був фідбек, ніби. Тобто ми отримали ці теми, ми розділили людей по темах, по командах, і потім відповідно зібрали вже приміщені от, власне Вокомсу. І там зробили презентації по кожній темі, тобто розділили, намагалися робити так, щоб кожна група людей мала ще якогось хоча б одного розробника, який би їх курував, тобто слідкував за ними, допомагав їм там тутора. Це щось схоже. Ну і в кінці у нас були відкриття клубу і презентація проєктів за літ. Тобто щось таке. А ніхто з вашої групи не пробував брати участь у Google Stanford? Чесно кажучи, ні. Не пробував. Тобто я, ну, я сам трошки трошки досліджував, я ходив на от, недавно група розробників Google збиралася, і там приїжджав хлопець, який один з один з Google Summer of Thought, здається, з Мюнхена. Ось він багато розказував. Ну, але в нас то така тематика, що люди, ну, напевно, більше бояться брати участь. Там хтось зі своїм проєктом дуже важко. Там неймовірно важко попасти туди зі своїм проєктом. Нуля. А вже це би підключатися до якогось існуючого. Я тоді ще зроблю одне доповнення. Ми робили спробу для учасників літнього табору зарезервувати місце на студентській базі. Ну, на жаль, треба визнати, що не вдалося. Може тому, що ми недостатньо активні, а може тому, що студентські профбоси це великі боси. От. Попробуємо цього літа ще раз тут зробити. Бо серед учасників літнього табору було велике бажання поїхати на Закарпаття і там працювати, хоч там інфраструктура така слабенька. Ну, минулого року, минулого літа це не вдалося, може цього літа вдасться, побачимо. Ну, бо з студентськими профбосами розмовляти дуже важко, вони ж великі боси. Дякую. Ще є запитання? Дякую.